Богдан, пане мердерів, якщо комунгосп не справляється з обслуговуванням вуличного освітлення, то просто укладіть договір на будь-якою компанію, яка цим займеться. Не вже так важко, скільки негативних відгуків від мешканців стосовно вуличного освітлення. Немає негативних відгуків, є робочі моменти. Під час війни була непроста ситуація з енергосистемою, в тому числі і з роботою зовнішнього освітлення. Відповідно, якщо довгий час не працює система, зрозуміло, що десь відсирює, десь виходять з ладу світильники, десь проводка і так далі. Але це все робочі моменти. Комунгосп насправляється і справляється, ну, якщо не на відмінно, то на добре. Ольга Демит, як справи з сонячними батареями для водоканалу, на які пан мер казав, що виділено 5 мільйонів гривень, вже скоро півроку справи просуваються, чи ні, хотілося б почути. Звичайно, що робота йде. Кошти були виділені в рішенні про бюджет. Є певні процедури, як ті кошти йдуть через казначейство. Але для того, аби встановлювати батареї, ну, відповідно, треба було зробити проєктно-кошторисну документацію. Той проєкт мав пройти експертизу, і аж потім починається будівництво. Так не можна, що там міський голова, чи керівник водоканалу, чи ще хтось захотів встановити станцію, виділили кошти і завтра пішли встановлювати. Є відповідні вимоги законодавства, як це мається робити, оскільки це кошти платників податків. Тому процес рухається, проєкт є готовий, експертизу пройшов. Зараз приступаємо до стадії будівництва. І обов'язково цього року станція буде там стояти. Микола, нічого не чутно за Гроклін. Щось там робиться, мало бути відео від міської ради, інтерв'ю з власником. Робиться, є там логістичний склад. Власники із Закарпаття з директором говорили. Люди працюють, залили там підлоги. Ну, процес іде. Слава Богу, за 15 років чи за 12 років об'єкт ожив і працює, і приносить користь. Марія, доброго дня, шановний голова міста. Щоб дали розпорядження поставити біля музею бруківку, там небагато на тротуарі і позаду музею. Тож потрібно доставити бруківку, і все це коло міської ради, це лице міської ради. Звичайно, що поставимо. Зверніться найперше до депутата, в них є відповідний ресурс на такі речі, на доріжки, на бруківки. Я про це вже говорив. Іван, добрий день, чому ви судитеся з Аллою Шевченко? Не судиться міський голова ні з ким, це хтось може судитися з міським головою. Мирося, добрий день. Коли вже буде вуличне освітлення працювати до 24-ї, вже по всіх сусідніх громадах працює до 24-го, у нас ні, бо ви щось там думаєте. Відповідав на це питання. Є в нас керівництво комунгоспу, є профільний заступник. Вони визначають і графік роботи, і ті пропозиції, які дають, однозначно ми до них прислухаємось. Наталія, добрий день. Я до вас вже зверталася з таким питанням щодо зупинки в селі Надіїв. І немає ніяких зрушень, що нам робити, як добиратись до села, ми також люди. Я попрошу конкретніше на другий раз написати або зателефонувати в міську раду до Віктора Васильовича, до заступника. Та? Він є депутатом по селі Надіїв, і він вам предметніше може сказати. Ви скажете, яка конкретно зупинка, в якому місці, та, і в чому там питання. І я переконаний, він вам допоможе. Можете відразу, щоб не дзвонити, підійти до старости села і з паном Романом це вияснити. Він набере там заступника. Це в робочому порядку можна вирішити. Доброго дня, Іван Ярославович. Треба на вулиці Обліски покласти світлофор, хоча б два. І по Богдана Хмельницького не треба розказувати, дорого, це траса державного значення. На депутатів виділи кошти, в чому проблема, хай працюють на благо міста. Так само туалет, хай виділяють кошти, бо одні депутати говорять, що ви проти туалету і світлофора.
Це пані Надія задавала питання. Ну, стосовно світлофорів. І Богдана Хмельницького, і Обліски, це є Н10 і Р21. Дороги національного і регіонального значення знаходяться на балансі служби автомобільних доріг області. І вони визначають, що там має бути. Є відповідна схема організації дорожнього руху і там світлофорів там не має бути. Мають бути кільцеві розв'язки і острівці безпеки. Ну, я сподіваюся, що служба автомобільних доріг дослухається до нас і, власне, ці об'єкти збудує. Важко мені сказати, коли це може бути, тому що, ну, непроста ситуація в державі, і, ну, йде недофінансування, в тому числі там якоїсь дорожньої інфраструктури, тому що в основному видатки йдуть на війну, але це питання до служби автомобільних доріг. Щодо встановлення громадської обиральні, при перегляді бюджету за півроку, це у нас буде в липні сесії, я обов'язково подам пропозицію щодо виділення коштів на встановлення такої обиральні. Я давав вже раніше, але, на жаль, депутати не прислухались. На минулій сесії один з депутатів пробував на мові сленгу сказати потролити міського голову і запропонував там нібито познімати з якихось статей інших видатків, що, ну, абсолютно неможливо. І пробував припіднести це як, ну, як те, про що тут написано, але, ну, зрозуміло, що це було несерйозно. Ну і депутати таке не підтримали. Міський голова виступав і виступає за те, щоб в нас були громадські вбиральні, і не одна в місті, і переконаний, що будуть. Принаймні, я від себе роблю все залежне, аби так було. Надія, звернення до міської ради. Знайдіть перегляд камер спостереження при переході з вулиці Обліски на вулиці Чорновола, не доїжджаючи до Ватри. Сьогодні 22.05.23.10. Зверніться до нашої інспекції. Підіть в міську раду на перший поверх, там є, ну, відповідні чергові, і там можна побачити. Якщо є такий запис, ви можете його отримати. Є відповідний порядок надання такої інформації і для правоохоронних органів, і для громадян. Мар'яна, добрий день. Нарешті почала латати ями на тротуарах, емульсію щепнемо, але по вулиці Грушевського так і не латають яма на ямі. А також при латанні ям на тротуарах прошу посипати латку піском, не буде липнути, хоча воно і не сильно липне, лише тоді, коли латку встановлюють, а потім застигає і робиться як асфальт. Не дав завдання керівнику комгоспу, щоб і на вулиці Грушевського також робили. Будуть робити. Ірина, доброго дня. Вже більше року на дитячій бібліотеці по проспекту Незалежності 7 ринва звисає. І коли її зроблять? Дамо доручення Сергію Івановичу Гаргату. Зробить. Мирося, добрий вечір. Зреагуйте, будь ласка. Біля епіцентру на радянських опорах відсутні ліхтарі на сторону тротуару. Колись там вже про це хтось писав, але нуль реакції. Ну, неправда, що нуль реакції. Кошти виділені на благоустрій тієї території, на облаштування доріжок і в тому числі на заміну опор вуличного освітлення. Я про це говорив. Там мають бути опори на дві сторони. Одна на проїжджу частину, друга на тротуар. Вони будуть встановлені нові, щоб освітлювати, в тому числі і для пішоходів. Депутат по округу виділив частину коштів пообіцяв дати інвестору, він буде робити там якусь частину робіт. Комунгосп зробить те, що залежно від нього, там світильники, проводка і так далі. Тому неправда, що реакції ноль. Зверніться до Володимира Васильовича Смолія, він депутат по округу, він вам, ну, точно скаже, яка робота конкретно ведеться зараз. Вероніка, пане голово, скільки мені ще вас турбувати стосовно дороги в селі Діброва і по селі? Коли вже дійде черга до вирішення цього питання? Відповідав, дійдемо і до Діброва. Петро, доброго дня, пане мер. Хто буде тепер старостою в Оболоні? На це місце покладіть Федая дружину. Дякую за пораду.
Голова ОТГ. Доброго дня, шановний очільник. 26.05 в ліцею 4 на тротуарі перекопали тротуар. Хто його приведе в порядок? Місто чи хто копає, не буде порядку з тротуаром. До вас будуть проблеми, що ви даєте будівництво нових будов в долині, в центрі міста і вулиця Обліски до Телевишки, вулиця Чорновола, чого там не будують, скільки влізе в ту сторону, хоч до вигоди можна будувати, тоді долина з'єднається з вигодою, буде новий район, а часом об'єднається долина з вигодою, буде окрема громада. Щодо об'єднання там двох громад, мені зараз важко сказати. Щодо розвитку міста в плані будівництва, однозначно, це мікрорайон Полуванок. Туди за засівкою. І взагалі я не думаю, що там мало би бути аж дуже багатоквартирне будівництво, там багатоповерхове, скажімо так. Ми бачимо гарні приклади будівництва таких невеликих, там два, ну три поверхи, бо чотири вже треба ліфт. Трьохповерхових будинків, там багатоквартирних, але невисоких і де комфортно проживати, де досить тихо, де досить спокійно, і можна дворики внутрішні гарні робити. Тому я всім інвесторам, хто хоче будувати в долині, так і пропоную. Будь ласка, туди мікрорайон Полуванки, ми готові допомогти, чим можемо. Звичайно, там є питання в наявності мереж, дорого їх тягнути, але ну, спільно можна робити все. Пане мер, всі вже зрозуміли, що ви людей маєте ні за що. Аби світило вуличне світло до 24-ї. Ну, відповідав я на це питання щодо вуличного освітлення. Не ходить міський голова і не включає, і не вимикає ті рубильники. Так, є відповідні служби, які це роблять. І мені здається, що вони роблять це добре. Марія, доброго дня, Іван Ярославович. Біля музею є арка, там такий потрібно ту стіну з аркою розібрати, бо арка має тріщини. З'ясуємо, дякую. Ліліана, добрий вечір. Працівники на проспекті частину тротуару залатали емульсію. І ще одне, спочатку трохи липло, але за два дні стало як асфальт тверде. Тепер переходіть на вулицю Грушевську. Перейдемо, вже відповідав. Ірина Миколаївна, в центрі міста електрики зробили, щоб світло світило цілу ніч. Пройшло пару днів і знову до 23-ї. Відповідав на це питання. Володимир, доброго дня, Іван Ярославович. Відділ інспекції потрібно пересадити на ровери. На період з 1 червня до 31 жовтня буде економія хоча б по місту з бензином. Так як двоє на зміні працюють, то можна на ровері швидше їм об'їздити. Придбайте два ровери для інспекції. Дякую за пораду. Андрій, доброго дня. Государ Іван Ярославович, потрібно в місті збільшення парковок в районі вулиці Чорновола, вулиці Грушевського, вулиці Проспект Незалежності. Ну, може, й треба парковок, а може, й треба ну, спробувати не під'їздити, наприклад, магазин прямо під сходи, та можна і пройтися декілька метрів. Я думаю, що ну, з одного боку воно дуже корисно. Та з другого боку екологічно, та і з третього боку для здоров'я добре. І осіб, які там ходять, і інших учасників дорожнього руху в плані безпеки. Звичайно, кількість транспорту значно зросла, значно. Тепер ну, в сім'ї є не одна машина. Дороги не стають ширшими, і їх дуже ширшими не зробиш, тому що будинки побудовані. І тротуари є, по яких також люди мають ходити. І не тільки місто існує для автомобілів, а й для пішоходів в тому числі. Звичайно, міста в світі, в Європі по-різному вирішують ці питання. Або будують окремо якісь там парковки, що в принципі досить дорого, і точно вони не в центрі. Та, або обмежують взагалі рух транспортних засобів в центральних частинах міста, тільки громадський транспорт.
Я думаю, що і ми до того рано чи пізно дійдемо. Галина. Доброго дня, міський голова. Коли біля будинку культури приберуть ті дерев'яні будки, які в екопродукції, їх потрібно звідти забрати, там не місце для екопродуктів. Вже відповідав на це питання. Андрій Кордес. Доброго дня. У скверику позаду міської ради потрібно встановити лавочки, там можна організувати місце для екопродуктів. В нас є ескіз проекту розроблений на сквер позаду приміщення міської ради. Там дійсно вже і дерева старі, і сквер такий, скажімо так, неприглядному стані. Тому управління благоустрою та інфраструктури розроблений ескізний проєкт, де там мають бути доріжки, де там мають бути лавочки, якийсь гарний пам'ятник і так далі. В принципі, та якби готове питання тільки за фінансуванням. Коли будемо мати спроможності фінансові це робити, тоді і зробимо. Емігрант Ріус. Доброго дня, шановний колега. Чи в міській раді такий безпорядок з депутатами і голосуваннями? Такого ще не було. Це дуже оціночне судження, що на там безпорядку з депутатами і голосуваннями. Депутати є такі, які є. Ви і ми всі їх обрали, і відповідно вони працюють. Потім дасте оцінку на наступних виборах. Карасьов, воєнкомат. Доброго дня, Іван Ярославович. Просимо вас з'явитись на воєнкомат для проходження комісії, так як ми вас не можемо застати на робочому місці. Пожартували, дуже гарно. ЗСУ. Доброго дня, міський голова. Чого вас не мобілізують? З тої ж самої опери. Анатолій Доброта. Доброго дня, шановний пане Іван Ярославович. Читаю, слухаючи ваші космічні ідеї з будівництвом заводів, аеродром для малої авіації, з будівництвом тролейбусних ліній та багато інших ваших мрій. Скажіть, звідки ви черпаєте такі ідеї? Раз ви назвали їх космічними, напевно, з космосу і черпаю. Яке питання, така і відповідь. Давайте, зрозумійте правильно. Віталій Гаврон. Шановний Іван Ярославович, скажіть, коли закінчиться ваш тур по Європі за бюджетні кошти, працюйте, виконуйте прямі обов'язки міського голови. Наголошував минулого разу і хочу ще раз наголошити. Ні за які бюджетні кошти міський голова нікуди не їздить. Зараз відкрилися три програми транскордонного співробітництва, де можна подати заявки разом з міжнародними партнерами. І це умова, самим не можеш подавати, тільки з партнерами. І отримати фінансування з Європейського Союзу. Ми розуміємо, що в умовах війни очікувати на якісь кошти від держави у вигляді Державного фонду регіонального розвитку, який був раніше і так далі, не прийдеться. Не приходиться і не прийдеться. Не буде в держави коштів. Якщо і будуть якісь, вони будуть йти на відбудову, на схід, на південь і так далі. Сюди не будуть. І проекти транскордонного співробітництва, проекти з громадами Європейського Союзу, з містами-побратимами, чи не єдина можливість залучити кошти і щось зробити за позабюджетні кошти. Тому і цей період такий зараз є. Тому міський голова їздив і буде їздити в сусідні країни, щоб знайти партнерів, щоб подати спільні заявки, щоб виграти ці проекти і отримати фінансування з Європейського Союзу. Можна нічого не робити. Сидіти і не шукати ні партнерів, не подавати заявки. Відповідно, і грошей не буде. Ви зайдіть в нашу першу амбулаторію первинки. Подивіться, який чудовий ремонт зробили. Закупили обладнання, меблі, зараз комп'ютери. Закінчуємо ремонт коридору. Це все за кошти Європейського Союзу. Якби не проект, цього би не було. Тому, ще раз кажу, їздив і буду їздити. І працювати для громади. В кожному розпорядженні міський голова пише, що дане відрядження не потребує видатків з місцевого бюджету. Тому навіть якщо я їду по роботі, навіть якщо я їду
на робочі питання, пошук партнерів, подачу заявок і так далі, все одно я не трачу кошти бюджету. Їду своєю машиною, заправляю її сам паливом, або їду за кошти європейських партнерів, за кошти проєктів, участь в яких ми беремо, але не за бюджетні кошти. Тому треба раз і назавжди покласти край цим маніпуляціям, що нібито міський голова їздить за якісь бюджетні кошти. Це не відповідає дійсності. Кордесевич, доброго дня, Іван Ярославович. Обіцяєте, що зроблять джерело нижче колишнього вітерець, щоб краще текло, так і не зробили. Ну, напевно, міський голова підвізьме лопату і буде робити джерело. Відповідне завдання дано. Коли буде можливість, будемо робити. Звичайно, робочих рук банально не вистачає. Навіть тому самому комунальному підприємстві Комунгосп. Десятки людей мобілізовані до лав Збройних сил України. Зараз ті, які є максимально залучені до ремонту доріг, щоб в нас дороги були. Так, ну, дійде час і до джерела, зробимо джерело. Петро, доброго дня. Звернення, шановні депутати міської ради, вам так тяжко проголосувати за громадську биральню. На другий раз до вас довіри не буде, зробіть вже користь для людей. Ну, я буду подавати в другому півріччі, я сподіваюся, депутати підтримають таку пропозицію. Ігор, ви нас за дурнів маєте, скільки ще будете кормити обіцянками, коли вже буде вуличне освітлення до 24-го, люди оцінять на виборах ваше. Відповідав на це питання. Іван, доброго дня, міський голова, звідки ви такі геніальні ідеї берете по будівництву градирні заводів? Відповідав також. Іванович, у 23 ще небо злегка голубе, а ви світло вмикаєте на вулиці. Ми живемо в селі. Також відповідав Тетяна. Доброго вечора. Прошу підняти питання про дитячі майданчики в долині. Дуже мало є гарних зроблених і не в аварійному стані. Навіть біля міської ради, де найбільше діток гуляє, вже все вже дуже старе і в неналежному стані. Дякую за запитання. Важливе, актуальне. Будемо робити. Звичайно, добре би було, щоб депутати з коштів соцеконому виділили на такі речі. Ну, так чи інакше, я буду до них звертатися. Тетяна Матвієва, шановний пане голос, скажіть, будь ласка, вам не соромно, що ви займаєте посаду голови нашої громади? Долинянам, думаю, соромно за те, що обрала вас. На наступних виборах буде оцінка. Відповідно, і думка одної людини, вона має на неї право, але мало ймовірно, що вона репрезентативна. Олександр, в долині, крім доріг, найпроблемніше питання з вуличним освітленням. Всі розуміють, що працює лише одна бригада, але ж можна замовити послуги в любої приватної структури, і вона полагодить ці ліхтарі. Чому так не зробити? Можна. Можна все взагалі віддати приватним. На жаль, так держава і зробила з обленерго, і ми маємо проблеми. Так зробили з облгазами, і ми маємо величезні проблеми. Так зробили з Укрнафтою, і ми мали величезні проблеми. Так зробили з іншими стратегічними об'єктами. Я переконаний, що галузі, від яких залежить життєзабезпечення людей, мають бути або в державній власності, або в комунальній, або під тотальним контролем. Тому не будемо ми віддавати ніякі приватним структурам це. Іван, доброго дня. На озері потрібно зробити перила на другому пірсі. Ще лавочки і міст було б непогано. Треба щось нове зробити, порівняти вигоду. Купа нових елементів з'являється для відпочинку, качеля стільців 12, а тут одні заводи і будинки міського голови. Я не знаю, про які будинки та заводи необхідні, оскільки це робочі місця. Я думаю, тут ніхто не буде сперечатись щодо там облаштування якихось зон, пірсів і так далі. Звичайно, і цим потрібно займатися. Будемо. Ви над нами знущаєтеся, Олеся. Коли вже вуличне освітлення буде працювати довше? Не буде.
Денис, на спортивному майданчику в районі алеї Шептицького на тренажері відламано ручку. Дзвонили в комунгоз за телефоном на 95-88-10-26, що відреагували. Пройшло 2 неділі, не реагують. Просьба відреагувати тепер вам. Дам завдання комунгоспу обов'язково. І все. На сьогодні це все. Дякую вам за вашу активність. Дякую за запитання. Закликаю задавати більш конструктивніші, хоча, в принципі, можете будь-які задавати, бачите, я читаю, відповідаю, навіть якщо вони здаються такими дивними. Але вже які є, які ви ставите питання, на такі я відповідаю. І ви можете оцінити самі свій там. Ну, так якби. Я не хочу сказати рівень, але своє відношення до влади, своє відношення до співгромадян, до мешканців міста, задаючи такі питання. Дякую ще раз за активність. До нових зустрічей.